Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. До зими готові. Робота дорожників Дніпропетровщини. Про це зараз говоримо з начальником служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Олександр Коломійцев в наших гостях. Вітаю вас, Олександре. Доброго дня. Ну що ж, скажіть, як триває підготовка до зими? Скільки дорожньо-ремонтних пунктів є наразі в області і як вони укомплектовані? Всього у нас на балансі знаходиться державних доріг 2852 державні дороги. Це дороги чотирьох категорій – міжнародні, регіональні, територіальні та національні дороги. Всі ці дороги сьогодні вони знаходяться на нашому балансі, на нашому утриманні. До зими ми підготувалися ще влітку, тобто робили заходи щодо підготовки до зимового періоду. За цей період у нас було накопичення матеріалів противожеледних, солі, посипного матеріалу, підготовка техніки, робили запас паливно-мастильних матеріалів. За яким принципом ми працюємо? У нас цього 25 дорожньо-ремонтних підприємств, які знаходяться на території області. Це підприємства, на яких є дорожня техніка, це піскорозкидувачі, бульдозери, КДМ-ки, комбіновані дорожньо-ремонтні машини. Ця техніка була підготовлена до зимового періоду. Восени ми провели інспектування техніки і вже можна звітувати, що вся техніка, всі робітники готові до осінньо-зимового періоду. Тобто, я так розумію, що через агресію і велику війну РФ не закуповували нову техніку, в нас всього вистачає, просто вона пройшла всі перевірки, обслуговування. Я окремо підкреслив щодо того, які дороги знаходяться у нас на балансі, бо багато питань саме до місцевих доріг. Це дороги, які проходять по селам, які проходять між невеликими містами. Ці дороги, деякі знаходяться в категорії обласні дороги, є місцеві дороги, які проходять по містам. Наші дороги, які знаходяться у нас на балансі, це державні дороги. Це саме дороги, які єднають великі обласні центри. Це, наприклад, дорога М-30, яка йде від Сходу та доходить до самого Заходу. По Дніпропетровській області її протяжність 299 кілометрів, вона йде від кордону Донецької області і закінчується кордоном по Дніпропетровській області, кордоном з Кіровоградською областю. Це для прикладу. Дорога Н-31 – це дорога, яка відома дорога на Київ, Дніпро-Царичанка, Кобиляки-Решетіловка. Вона теж знаходиться у нас на балансі. Тобто це великі дороги. Це саме ці дороги, які зараз дуже потрібні для того, щоб переміщувалися внутрішньопереміщені особи, а також щоб переміщувалися гуманітарні грузи. Тому їх ми поставили в пріоритет. Бо зараз треба з розумінням відноситись. У нас не так багато коштів для того, щоб утримувати дороги, і тому ми будемо приділяти у першу чергу саме цим дорогам, центральним дорогам, державним дорогам приділяти увагу. Потім так, ми будемо розчищати дороги територіальні, але ж це друга вже черга. Тобто це з порозумінням відноситись до того, що у нас зараз не так багато матеріалів для того, щоб утримувати всі дороги одномоментно, але ж ми поетапно будемо ліквідувати затори, які будуть, можливо, будуть з'являтися. Але ж ми попередньо провели роботи щодо чергування ремонтних підприємств, які, якщо ми бачимо, що йде зниження температури, таке явище, як холодний дощ, вони заздалегідь будуть обробляти ці ділянки для того, щоб не з'являлась ожеледиця на державних дорогах. Тобто з обласним гідрометцентром на прямому зв'язку постійно співпрацюєте, вірно? Ми постійно отримуємо інформацію від гідрометцентру щодо стану погоди. Ми вводимо такі заходи, як чергування, тобто на дорогах працює комбіновані дорожні ремонтні машини, які проводять обстеження доріг. І якщо у нас зниження температури, ну таке от суттєве зниження температури, яке може привести до обледеніння окремих ділянок, то ми ці ділянки починаємо обробляти. Поки сьогодні у нас була сьогодні перший день, коли ми ввели чергування, але ж по відомостям гідрометцентру Дніпропетровська область знаходилась в епіцентрі цих негативних погодних явищ. Ну, можна сказати, що у нас все добре, тобто зараз плюсова температура, тільки дощ іде. Скажіть, скільки в області є дорожньо-ремонтних пунктів?
Всього у нас знаходиться на балансі, не балансі, а знаходиться в підрядній організації 25 дорожньо-ремонтних підприємств. Всі вони розташовані саме по територіальному принципу, тобто біля великих центрів, біля доріг. Тобто це вже за деякий час ми виробили методику саме розміщення дорожньо-ремонтних підприємств ближче до об'єкту. Тобто ну, вони такі в швидкому досягаємості від до тої дороги, на якій вони знаходяться. Також хотілося б сьогодні вас запитати, чи варто вже водіям перевозувати автомобіль на зимову резину і до яких наслідків може призвести відсутність зимової, а наявність? Ну, дивно, що щось то, якщо хтось не перевзувся, бо зараз у нас вже вночі у нас мінусова температура. Пам'ятайте, що плюсова температура у цей час вона тимчасове явище, але ж зниження температури до 5 градусів вище нуля – це вже зимова резина потрібна, щоб вона була на колесах, бо вона працює виключно до 5 градусів по Цельсію. Ну, ми розуміємо, що весна ще не скоро, тільки наступила зима, тому ну, не підвергайте себе ризику і своїх сім'ї. І ще додатково хочу підкреслити, що на дорожньо-ремонтних підприємствах у нас є запаси паливно-мастильних матеріалів, а також запаси посипного матеріалу. Тобто, якщо буде погіршення погодних умов, вони можуть працювати самостійно до 2 тижнів, самостійно працювати автономно. Тобто, у них є запас для того, щоб робити, ліквідувати затори, які, можливо, з'являться на державних дорогах. От також нагадаємо автомобілістам про етикети і важливість пропуску саме великогабаритного транспорту і військової техніки. Ну, зараз у нас у нас є пункти перевірки документів. Вони розположені логістично правильно, тобто всі вони зараз приведені до стану, проїзного стану, для того, щоб не було у нас таких заторів та таких негативних явищ на дорогах. Але ж приділяйте увагу, що якщо рухається швидка допомога, рухається техніка, тобто надавайте їй перевагу. Не робіть затори саме на цих пунктах перетину. Ми зараз знаходимося в військовому стані, порозуміння відноситись до руху державної техніки. Дякую за відповідь. Чи будуть питання? Будь ласка, мікрофон. Скажіть, будь ласка, які саме реагенти використовуєте, щоб попередити ожеледицю? Кажуть, що сіль цього року, можливо, не слід так, використовувати, сіль, тому що вона питання, дуже дорожча. Так, у нас єдиний поставщик був солі, це Солідар, такого з міста, таке державне підприємство. На зараз воно знаходиться в зоні бойових дій, але ж ми підготувалися до зими, у нас ми повинні були зробити 10 тисяч тонн, тобто накопичення матеріалу, у нас зараз 3,5 тисячі тонн. Тобто це можна з цим запасом, критичний запас, але ж ми можемо зиму перезимувати. І зараз підрядна організація, вона працює на поповненому запасу. Тобто на початок у нас солі вистачає. У нас ще заготовлено 30 тисяч тонн посипного матеріалу, це піщана суміш. Цей матеріал теж достатньо для того, щоб ліквідувати явище, як ожеледиця. Тобто ми до зими готові. І ще окремо хочу підкреслити, що цей рік перший у нас працює центральна диспетчерська служба, яка знаходиться в Києві. Вона збирає всі заявки щодо стану доріг. Діє вона за телефоном 067-460-80. За цим телефоном можна звернутися, а також повідомити щодо стану доріг та ліквідування якихось заторів на проїзної частини. Ми також дежуримо на дорогах, але ж якщо є якісь додаткові у вас питання, можете звернутися до цього контактного центру та отримати додаткове повідомлення. Чи будуть ще питання? Скажіть, будь ласка, детальніше, які наразі функції виконує така служба? От як проходить власне експлуатація доріг? За цей будівельний сезон у нас були, можна сказати, такі великі плани, але, на жаль, вони сьогодні призупинені. Ми виключно працювали на утриманням доріг. В цьому році ми провели великі роботи по збереженню державних доріг.
по ремонтам, тобто ремонти це були критичної ямковості, які з'являлися на дорогах. Тобто ми не робили будівельні роботи, не робили поточно середній ремонт, капітальний ремонт. Ми виключно ліквідували критичну ямковість, а також проводили аварійні роботи на дорогах. Бо дороги, якщо не ремонтувати, то за короткий термін вони можуть просто зруйнуватися. Ви бачили, скільки у нас робіт проводилися минулі роки, але ж в цьому році поки у нас ямковий ремонт. З порозумінням теж відноситись до цього, бо багато звернень щодо ремонту окремих доріг ми зараз, на жаль, не можемо проводити роботи в тих об'ємах, які були до цього. Виключно ямковий ремонт. Зниженням температури ми також не можемо проводити роботи щодо ліквідації критичної ямковості. Виключно є таке ямковий ремонт за холодним асфальтом. Так, це рішення тимчасове, ми можемо проводити, але ж краще зараз, якщо є якісь питання щодо ремонту доріг, звертайтесь до нас, ми будемо включати на наступний рік ремонт вашої дороги. І з перемогою, яка вже близько, ми приступимо до ремонту доріг Дніпропетровщини. Загалом, у якому стані дороги Дніпропетровщини? Всі дороги Дніпропетровської області знаходяться в проїзному стані. Виключення є. Це дорога між місто Кривий Ріг та місто Нікополем, але ж там працюють військові. За вимогою військових, поки вони регулюють питання переїзду на цих ділянках. Також хотілося вас запитати, власне, нещодавно була збудована зупинка, це виїзд з Дніпра в сторону Павлограду, там, здається, під авіадуком. Розкажіть про неї детальніше, адже в соціальних мережах чимало відгуків про неї позитивних, вона там була дуже потрібна і місцеві радіють, що нарешті вона з'явилася. Дякую за запитання. Да, це питання було дуже важливе, бо у нас було багато звернень, декілька років щодо цієї ділянки. Після проведення ремонтних робіт на дорогі М-30, це дорога від міста Дніпра до міста Павлограда, саме на цій ділянці, у нас було встановлено бар'єрне огородження, яке, ну, можна так сказати, до цього там не було жодного переходу. І місцеві багато направляли до нас скарг щодо встановлення пішохідного переходу саме на цій ділянці, бо там його декілька років не було. В цьому році ми вирішили це питання. Поставили світлофорний об'єкт, поставили пункт переходу, пішохідний переходу. Він працює за вимогою, тобто якщо пішоходу потрібно пройти цю ділянку, він натискає кнопку, приключається світлофор в режим стоп і можна безпечно перейти ділянку. Бо після того, як ми відкрили цю дорогу, участок М-30, підремонтували, у нас транспортний потік на цій ділянці значно підвищився. У нас кількість авто, можна врахували ми 60 тисяч авто на добу. Це велике навантаження на державну дорогу. І тому безпечно перетинати дорогу потрібно саме замість використовуючи пішохідний перехід. І наостанок, чи вдається, так би мовити, волонтерити? Відомо, що служба проводить час від часу волонтерські заходи, це і виставки, тож розкажіть детальніше про це. Ну, ми як нормальні люди не можемо теж стояти в стороні від допомоги армії, тому допомагаємо, чим можемо. А також проводимо заходи щодо зборів коштів на допомогу ЗСУ. Заходи проводилися на збори до фонду «Повертайся живим». По Україні служба автомобільних доріг не тільки Дніпропетровської області і окремими службами, тобто там всі приймали участь, зібрано більше мільйонів коштів. За ці кошти були закуплені тепловізори і проче обладнання для військових. Вони вже передані в армію, тобто зараз вони вже працюють на передовій і наближають перемогу в Україні. Дякую вам. Чи будуть ще питання? Питань немає. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про готовність доріг Дніпропетровщини до зими. Також хочу вам нагадати, що телеканал відкритий, до вас відкритий. А наразі на екрані ви бачите наші контакти, номер телефону прес-центру. Дзвоніть, пишіть нам, знайомтеся з нашим контентом та задавайте, власне, питання або рекомендації. Хочемо чути від вас вашу думку і отримувати зворотній зв'язок. З вами була Анна Гробанчук, а зараз телеканал відкритий і перемикається на національний марафон «Єдині новини».